15 грудня проект рішення про міський бюджет на 2018 рік буде винесений на розгляд сесії міської ради. Найбільше коштів виділять на оплату праці – більше 766 мільйонів гривень, освіту – понад 731 мільйон, а також житлово-комунальне господарство – більш як 304 мільйони гривень. Якщо брати в розрізі основних джерел надходжень до бюджету міста Тернополя, то, звичайно, перше місце займає податок з доходів фізичних осіб. Його заплановано отримати в розмірі 700 мільйонів 400 тисяч гривень. Наступне – це акцизний податок в розмірі 140,3 мільйона гривень. Охорона здоров'я. Загальна обсяг витрат на утримання 178,5 мільйона гривень. На установи культури передбачено 71,1 мільйона гривень. Галузь молоді і спорту – це загальна сума видатків в розмірі 45,1 мільйона гривень. Громадські активісти провели експрес-аналіз проекту бюджету Тернополя на 2018 рік. За їхніми висновками, процес формування проекту бюджету не був демократичним. Зокрема, активісти кажуть, що міська рада не дотрималася вимоги статуту територіальної громади Тернополя щодо порядку оприлюднення проекту бюджету, а також не провела бюджетних слухань. Статутом громади передбачене проведення бюджетних слухань у визначеній процедурі, яка передбачає презентацію проекту бюджету, також завчасне оголошення про проведення цих бюджетних слухань. І третя позиція, яка передбачена статутом громади, це розгляд всіх думок і зауважень, які лунали на бюджетних слуханнях органами влади, і надання обґрунтованих відповідей стосовно тих думок, запитань, пропозицій, зауважень на цих бюджетних слуханнях. То ми також звертали увагу, що в тому форматі, як це передбачено статутом громади, на жаль, ці бюджетні слухання проведені не були, не дивлячись на те, що експертно-аналітична група «Акцент» готувала відкрите звернення до міського голови, до депутатів Тернопільської міської ради. Натомість у міській раді кажуть, 3 листопада за участю представників громадськості слухання проводили, а 24 листопада проект рішення про затвердження бюджету та додатки до нього оприлюднили на офіційному вебсайті міської ради. Ще одним зауваженням громадських активістів до бюджетної комісії було те, що до проекту бюджету не додали пояснювальної записки, у якій мали детально описати розподіл коштів. Бюджетна записка – це є дуже широкий документ, і він має включати в себе все. Як за доходи, які ми плануємо одержати, так і видатковою повністю частиною. І, крім того, туди мають включатися і трансферти з державного бюджету. Хочу сказати, що ця бюджетна записка, вона в нас була, але вона не була до кінця завершеною, тому що лише вчора ми одержали останні цифри. В зв'язку з тим, ту записку в повному і в широкому такому значенні форматі ми не могли розмістити на сайті міської ради. В п'ятиденний термін після затвердження міського бюджету на 2018 рік відповідне рішення оприлюднять на офіційному сайті міської ради. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.